Терапія борошном. На Закарпатті для вимушених переселенців організували спільне випікання смаколиків. Люди ділилися своїми історіями війни і готували місцеву випічку – кіфлики. Ними частуватимуть у госпіталі поранених бійців. Усе відбувалося в рамках благодійного проєкту «Ділимося хлібом», який реалізовують в різних регіонах України. Цього борошна жінки-переселенки в Ужгороді випікатимуть закарпатські рогалики-кіфлики. Але перед тим на просіяному малюють символи, з якими зараз асоціюють себе. Всі ці жінки з різних міст України, та війна змусила їх покинути рідні домівки і переїхати в Ужгород. На малюнку Тетяни – квіти. Так жінка згадує рідний Бахмут. Город у нас був цвітучий, багато було квітів. Тут ми з травня того року. Жінки діляться історіями. Допомогти пережити, відпустити та спробувати жити далі – це одне із завдань майстер-класу, яке перед собою ставили організатори. Методику «Ділимося хлібом» на Закарпатті проводять вперше. Волонтери виграли грант на проведення таких майстер-класів. Але завдання наше як організації – це долучити до проєкту мінімум 60 людей з внутрішньопереміщених осіб. Ми собі поставили за мету, що це мають бути люди старшого покоління, оскільки їм набагато складніше інтегруватися в суспільстві. Вони мають в собі всі свої переживання. Після розмов борошно сипають у спільну миску. Так символічно відпускають минуле. А потім з нього замішують тісто на кіфлики. Це є сметана 200 грамів, 200 грамів смальцю і 400 грамів борошна. Це тісто є дуже приємним у роботі і можна дуже-дуже багато різних начинок. Можете собі відщипувати самі. Хтось пече смаколик вперше, а от пані Галина із Херсону вже готувала страву. Я робила такі кіфлики, знаю рецепти. Це для наших воїнів. Трошечки їм підсластити, тому що досить їм важко. Жінки кажуть, спільна праця допомагає відчути себе потрібними. А ще це хороша нагода знайти нових друзів. У проєкті ми ось познайомилися, так ось рядом і стали, і працюємо рядышком. Я стараюсь дуже відволікатися, тому що плачу. Херсон зараз в такому становищі знаходиться. На закінчиться, ми повернемося додому, буде ще краще, ніж було. Трохи більше години і сотня свіженьких кіфликів вже готова до випікання. Ой, самі смачні кіфлики, хай печуться. Всі ці кіфлики господині передадуть пораненим бійцям, що проходять лікування в Ужгороді. Учасники тренінгу вірять, перемога України вже близько. Щоб швидше був мир, щоб перемога наша була, щоб вигнати тих свина-собак, які на нас напали. З Ужгорода з вірою в перемогу Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».